Віталій Бухан – підприємець, співвласник майстерні, яка спеціалізується на виготовленні та продажу прапорів та аксесуарів до них. Бізнес сімейний. Прапори з майстерні майорять не тільки в Миколаєві та Україні, але й за їх межами – від Норвегії до США. І так, доброго ранку вам. Я не змогла втриматись. Дуже хочеться наш самий український прапор, щоб ми також в ранковому ефірі він показав себе. Так, отже, у нас, я вже думаю, всі зрозуміли, майстерня, магазин з прапорів, з виготовлення так їх і конструкцій саме. І ось маємо навіть миколаївський прапор, який буде у нас стояти сьогодні в студії, але під час бесіди. Так, отже, доброго ранку вам. Доброго ранку. Розкажіть, звідки у вас виникла, можливо, ідея саме зробити такий магазин майстерню і виготовляти прапори не тільки Миколаївської області, Миколаєва, там України, а й в інших також країн? Ну, по-перше, історію трошки нашого підприємства. Воно було засновано в 1990 році, тобто ще до незалежної України. Підприємство називалось «Гіпаніс», директор Щербін Олександр Володимирович і Щербін Людмила Олександрівна. Спочатку відносно прапорів. В 91-му році, коли Україна стала незалежною, ми зрозуміли, що нема де купити прапорів України, і зрозуміли, що це може виготовляти і розповсюджувати. Таким чином ми почали робити саме прапори України. Згодом зрозуміли, що якщо прапор України потрібен, тоді потрібні і прапори країн світу. І почали виготовляти. В подальшому підприємство почало розвиватися. Близько 8 років тому ми почали, зрозуміли, що наша продукція в Миколаєві вже нам дуже тісно, тому ми виходили на український ринок. Тому був ребрендинг, фірма «Флагмастер» образувалась, яка була вже відома на всю Україну. Тому в Миколаєві нас знають як під назвою «Гіпаніс», а по Україні нас знають під назвою «Флагмастер». Тобто там можна замовити саме будь-які прапори. Я знаю, що у вас дуже цікава історія, ви завжди всім пояснюєте, як у вас замовляють саме прапор України. Розкажіть про неї. Да, така історія. Ми, окрім як продаємо прапори, ще займаємося просвітницькою трохи роботою. Всі приходять в магазин або по телефону, коли замовляють, кажуть, там, нам потрібен прапор України, жовто-блакитний прапор України. Ми всім пояснюємо, відповідно до статті 20 Конституції України, там зазначено, що державний прапор України – це стяг рівновеликих смуг жовтого та синього кольорів. Тому тут також просвітницька робота. Мабуть, це або історична якась, або помилка при перекладі з російської мови. Всі думали, що жовто-голубой, значить блакитний. Але відповідно до Конституції він повинен бути жовто-синього кольору. Синьо-жовтого, так? У нас синьо-жовто, так. Обратно таки. За Конституцією написано синього та жовтого кольорів. Так, всі запам'ятали, що у нас синьо-жовтий прапор, запам'ятовуємо, що зверху у нас синенька, це як небо, і внизу у нас як колоски пшениці жовтенький колір. Тому запам'ятовуємо, який саме, і не робимо більше помилок, якщо у вас такі навіть були. От розкажіть, от День підприємця також, я вітаю вас із цим святом. Дякую. Це професійне ваше, багато усіх бувають проблеми з цим. От як розвивати, можливо, свій бізнес від ідеї до того, щоб він став успішним і також от був відомий не тільки на всю країну, але й по світу також став відомим. Можливо, ваші якісь погляди? Погляди, поради. По-перше, це потрібно свій бізнес любити. Якщо ти не будеш вкладатися в свій бізнес не з метою отримання прибутку, а з метою задоволення для себе та для соціальних благ, то я думаю, що цей бізнес не буде розвиватися, не буде витребуваний. Тому для мене саме цей бізнес – це власне задоволення та виконання деяких амбіцій, які я ставлю перед собою. Тому, якщо будь-який підприємець, неважливо в якій сфері, буде працювати, і для нього цей бізнес, по-перше, буде хобі, який переросте в бізнес, тому він буде успішний. Тобто головна думка – це те, що якщо це хобі, і потім це в бізнес, це дуже добре, так? Так. Чи можуть бути якісь підводні камені, коли ми починаємо свій бізнес? Можливо, у вас такі з вашого прикладу? В мене, мабуть, не було підводних якихось проблем, тому що, по-перше, це був вже оснований бізнес, а моя задача була його розширити, тобто масштабувати на всю Україну, і навіть за кордон ми відправляємо наші прапори.
По-друге, саме для мене була також не дуже проблема, тому що там мав додаткову освіту, тобто перша юридична освіта, друга була вже економічна освіта. Тобто це допомагає, так? Це дуже допомагає, так. Ну і третє, завжди потрібно навчатися, тобто не залишатися на тому, що в тебе там якісь знання є. Тому в мене постійне навчання йде, і маркетинг потрібно знати, і нові технології по виготовленню, і вивчати ринок попиту, от відносно ринку попиту. Ми, як я вам казав, вже починали тільки з прапорів України, був попит на інші прапори країн світу, згодом попит на прапори різних організацій. Згодом я зрозумів, коли до нас телефонували споживачі і питали, а от ми купуємо у вас прапор, а як його повісити? І ми зрозуміли, що потрібно периферію розвивати. Тобто, наприклад, оце з гордістю кажу, це моя задумка і повністю наш виріб, який виготовляється фірмою Flagmaster. Ми її дуже-дуже багато виготовляємо по всій Україні, за кордон відправляємо. Це стилізований, пояснюю, що це кріплення на стіну для прапорів. Воно буває одно або двохрожкове. Оце таке дітище, скажімо так, яке ми виробляємо, і ну, таких аналогів по Україні немає. Є просто там ромби, є якісь там круги, квадрати і так далі. А от такого стилізованого немає. Тому до такого ще не дійшли, напевно, так, ті, хто виготовляє взагалі кріплення. Отже, окрім того, що треба якось готуватися до того, як ну постійно вчитися, треба і щось нове вигадувати, щоб саме ті люди, які користуються послугами, вони були дуже вдячні за це. Отже, у вас прапори різні. Ви виготовляєте саме вже за якимось образцем, чи ви і самі також десь свій дизайн робите? Відносно прапорів. Ну, ми їх можемо розділяти на декілька категорій. Перша категорія – це звичайні прапори України, які ми там, от нас нещодавно спросили, скільки ви прапорів продали, чи виготовили, мабуть, так. Бо деякі прапори ми не продаємо, а або даруємо, або відправляємо як благочинність і так далі. Я на це питання одразу не зміг відповісти. Мабуть, 10 тисяч, мабуть, навіть 100 тисяч за цей весь період. Тобто 100 тисяч прапорів України виготовлено та розповсюджено 100 тисяч прапорів України, десь людей, так, у когось вдома, у когось, можливо, в якихось державних установах. Так, і дуже приємно, коли йдеш по Миколаєву, і ми ж бачимо свій прапор, свою руку. На деяких прапорах є тризуб України, і ми, ну, тому що це, скажімо так, також наша фішка, що ми от такі ж самі прапори, от кліше, на прапорах України. Ми бачимо, що це наша фішка, і я так от приємно йдеш по місту, оце наш прапор, оце наш прапор і так далі. Так ось, і спочали ми спочатку прапори України, потім шивні різних країн світу, наприклад, Німеччини, три полоси шивали. Потім така технологія вже застаріла, перейшли на сублімаційну, шелкотрафаретний друк, це коли на білій тканині або на будь-якій кольоровій тканині друкуємо декілька кольорів у вигляді штампу. Потім інша технологія, вже найбільш сучасна, це сублімаційний друк. Зупинатися не буду, бо це дуже така техніка. Слухайте, от я зараз просто як користувач, можливо, коли інколи купую там десь прапорець або бачу, і не думала, що так важко його зробити. Це якщо він дуже такі от технології. Ну, наприклад, от сублімаційний друк, що це значить? От деякі кажуть там, от надрукуйте на мені прапор. Ну, вони думають, що всунув тканину і принтером пройшовся, нате, будь ласка. А що, вже зараз 3D вигадали там в різні? Ну, от сублімаційний друк – це технологія, яка в декілька кроків друкує по тканині. Ну, в двох словах розповім. Спочатку друкується на спеціальному папері, спеціальними фарбами в дзеркальному зображенні. Потім ця папір, на якому фарби, кладеться на спеціальну обратну таку тканину і під термопресом катковим роликовим прокатується 200 градусів і дуже велике навантаження, тобто під пресом. Щоб відбилося, так? І повністю краска переходить в газоподібний стан, вона проходить всередину тканини, там запікається і потім цей папір залишається білий, а вся краска повністю переходить всередину тканини. Тобто його можна там просувати далі, тобто з ним, ну, тобто фарба знаходиться всередині тканини, не зверху, як раніше старіші технології були. Тому ми зараз друкуємо не тільки прапори країн світу, а, наприклад, от цей прапор – це 79-ї бригади новий буде, це поки що там затверджують. Ну і
вирішили сувенірчиками до вас прийти. Слухайте. Тепер буде у вас також пропорцій. Як ви знаєте, я його потримаю. Боже, яка краса. Дивіться, прапор нашого ЮЕ Миколаїв. Тепер маємо навіть такий прапорець. Слухайте, як круто. Тому що у нас взагалі значки, так, їх ще й два. Вони ще й різні, так? Вони трошки різними якось. А ось зараз що буде? На що три? Раз, два, три. Боже, три прапори, а можна їх собі всі залишила? Так я вам і подарував, тримайте. Ні. Бо так. Як це так, у вас немає прапору. От у вас тепер буде, навіть буде прапор, то ви з цим прапором можете... Так, у нас усі значки є, все позначки, і тепер у нас є офіційно і навіть прапор. Я навіть закрию з ним, щоб показати вам. Дивіться, Юрій Миколай, боже, який він гарненький, клас. І зелений. Так, я тепер знаю, що у нас буде стояти щось у студії, десь у студії новин, а це буде, напевне, майоріти у нас над входом до нашого телеканалу. Тепер всі будуть знати, що ми Юрій Миколаїв. Дякую вам. Слухайте, це ж також, да, за цією схемою зроблено? Це все симуляційний друк, так. Тобто полотно прокатується, угу. І от в такі кольори, будь-які відтінки, будь-які перетікання, переливання, все це може зробити. Слухайте, а так і здається, наче воно все просто. Насправді це не все так просто зробити цей прапорець. Дуже велика робота. Дякую вам за те, що ви робите таку роботу для Миколаєва і для України також. Тому що, я думаю, важко десь знайти такий гарний прапор, щоб він був дійсно і довго служив нам, так? І також ми ним хвалилися усюди і казали, що це прапор України. Давайте ще декілька порад для тих принц, які, можливо, зараз думають над своєю справою якоюсь і не знають, як її правильно розпочати. З чого почати? Я завжди кажу всім своїм друзям. Друзі, ті, хто або працюють і не задоволені своєю роботою, або ті, які не працюють і хочуть розпочати бізнес. Починайте бізнес, тому що якщо в нас Україна буде заможня, або, як кажуть, малий бізнес – це кров економіки, тоді буде і наше заможнє життя загалом. Тому я всім завжди кажу, почните з себе. Що ви вмієте робити найкраще, ніж всі основні люди? Mm-hmm. Наприклад, в мене подруга є Олена, знаєте ви її, дівчинка. Так. Вона дуже полюбляє страви різноманітні робити. Знаємо, так. Я їй кажу, Олена, оце твоя фішка. От ти повинна робити це і з цього спочатку, як на громадських засадах, а потім робити це своїм бізнесом. Тому порада така. Перше, визначитися, що ви вмієте робити краще, ніж за всіх. Раз. Щоб ця робота приносила вам задоволення. Це два. Скласти бізнес-план. Це не складно, бо у деяких людей, які думають починати бізнес, кажуть, що для того, щоб починати бізнес, потрібно там великі кошти. Я кажу, ні. Не обов'язково великі кошти. Потрібно, по-перше, бажання та вирішити, я це буду робити. І не відкладати на завтра, на післязавтра, на післязавтра. А робити це сьогодні, да. Так? Да, навіть якщо ви безробітник, то Центр зайнятості Миколаївський проводить спеціальні курси. Дмитрий Оборонько дуже-дуже в цьому провідний фахівець по відношенню з іншими областями. Курси, які перенавчають людей, які не мають уяви про бізнес, про підприємництво, вони навчають складати бізнес-план, як правильно розподіляти кошти і так далі. Тому я всім бажаю стати бізнесменами. Чим більше в Миколаєві буде підприємців, тим більш заможніше буде наше місто. Тим паче, що бізнесмени, підприємці малі, сплачують податок саме в Миколаєві. Тобто в наш міський бюджет йде кошти від підприємництва. Дякую вам, дякую за такі поради, за таку інформацію, дякую за прапорець. Боже, я така щаслива, сьогодні буду керівництву показувати, що у нас такий є прапор тепер. Віталій Бухан, підприємець, співвласник майстерні з виготовлення прапорів, сьогодні був у нас в гостях.